Наприкінці травня цього року Верховна Рада продовжила термін загальної мобілізації ще на 3 місяці. Наразі пріоритет надається резервістам другої черги і людям з бойовим досвідом, та це не означає, що мобілізують лише їх. Зокрема, до армії можуть мобілізувати і жінок за найбільш дефіцитними для Збройних сил військовими спеціальностями. Зокрема, йдеться про медичні, підводно-технічні спеціальності та спеціальності зв'язку. Щодо місця отримання повісток, законодавчих вимог немає. Однак повістка обов'язково має бути вручена особисто і підписана тим, хто її отримує. Якщо людина відмовляється підписувати повістку, то відповідальна особа має скласти акт про відмову і направити його до військкомату. Національній поліції України надано право здійснювати адміністративне затримання військовозобов'язаних та при порушенні законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та доставляти їх до територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За ухилення від призову, уже безпосередньо за мобілізаційним розпорядженням, передбачена кримінальна відповідальність 335 статтею Кримінального кодексу щодо офіцерів, 336 щодо солдат і сержантського складу осіб. Санкція даної статті передбачає від 3 до 5 років позбавлення волі.